Будинок культури у Трибухівцях Бучицького району з 2000 року занепадає. Покрівля протікає, частина стелі впала, а з уцілілої її частини гіпсова штукатурка постійно сипеться на підлогу. Щоб не втратити приміщення, потрібно якнайшвидше зробити капітальний ремонт даху, перекриття горища, замінити вікна та підлогу. Оновити будівлю планують за кошти Державного фонду регіонального розвитку – понад 1 мільйон 260 тисяч гривень та за рахунок співфінансування з місцевого бюджету – 228 тисяч гривень. Власними силами місцеві жителі ремонт уже почали. Зараз в такому стані, як бачите, будова, ремонти почали вже два місяці, вже робимо внутрішні роботи і чекаємо на гроші з фонду регіонального розвитку. Ми подали проєкт фонду регіонального розвитку і по тому проєкту має перекритися цей будинок культури, зробитися стеля в великому залі і вікна помінятися. А так, за власні кошти, за кошти односельчан, які спонсорська допомога є якась, і це залучається, і ми робимо тут трошки такі всередині ремонтні роботи. Ну, він частково працює, тут є бібліотека, є комп'ютерний зал. Другий поверх був зараз діючий на даний момент. Скільки у вас працівників тут працює, цьому будинку? Тут працює четверо працівників, п'ятеро зараз.